на сході нашої держави, напевно, сьогодні це найскладніший напрямок, і який захищає не тільки схід нашої держави, а захищає всю нашу державу. Ще раз всіх вас вітаю і приємно бути на українському Донбасі. Наступного разу вірю, що зустрінемося на нашому українському, в нашому українському Донецьку, в Луганську, впевнений, що і в Криму. Вам бажаю здоров'я і ще раз слава Україні!